Люди, які живуть з ВІЛ, мають ті ж права, що й інші особи. Втім, вони частіше стикаються з проявами порушення своїх прав, зокрема в сімейних правовідносинах. Сімейні правовідносини виникають на основі шлюбу, народження дітей чи іншого родства, усиновлення дітей, прийняття дітей на виховання. Перелік дуже великий. І важко розглянути всі проблемні питання, тому зупинимося на основних принципах сімейного права і способах їх захисту. Основні принципи сімейного права в Україні. Перше. Неприпустимість свавільного втручання будь-кого в сімейні справи та повага до сімейного життя. Тобто у сімейне життя ніхто не може втручатися, ні родичі, ні держава, крім тих випадків, коли порушуються права членів сім'ї. Друге. Одношлюбність, моногамія. Будь-яка особа може перебувати тільки в одному шлюбі одночасно. Третій принцип – свобода шлюбу та добровільність його укладення. Людина самостійно вирішує, вступати в шлюб чи ні. Четвертий принцип – свобода розірвання шлюбу. Ніхто не має права змушувати особу перебувати у шлюбі проти її волі. Часто ми можемо почути, він чи вона відмовляються надати мені розлучення і я нічого не можу зробити. В такій ситуації треба просто звертатися до суду. Розлучення ви отримуєте незалежно від бажання іншої сторони. П'ятий. Чоловік і жінка мають рівні права та обов'язки у шлюбі. Шостий. При вирішенні спірних питань державні органи, наприклад, суд, враховують інтереси дітей та непрацездатних членів сім'ї. І сьомий – матеріальна підтримка членів сім'ї, які її потребують. Інформація про стан здоров'я партнера часто дуже важлива для людей, які живуть з ВІЛ. Цьому питанню слід надавати особливої уваги ще перед реєстрацією шлюбу. Сімейний кодекс зобов'язує наречених повідомити один одного про стан їх здоров'я. Шлюб можуть визнати недійсним, якщо один з наречених приховує цю інформацію, адже наслідком може стати або вже стало порушення фізичного або психічного здоров'я іншого нареченого чи їх нащадків. Особи, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, мають право на добровільне медичне обстеження. Результати видаються тільки тому, хто пройшов чи пройшла це обстеження. Особи, які вступають в шлюб, мають право на таємницю про свій стан здоров'я. Але якщо ваша половинка приховує цю інформацію, то це вже підстава замислитися. Ми вже згадали про один із важливіших принципів сімейних правовідносин. Члени сім'ї мають матеріально підтримувати один одного як у шлюбі, так і після його розірвання. Як саме визначається або добровільно за домовленістю сторін, або за рішенням суду. Право на утримання, тобто право отримувати аліменти, мають: перше – діти. Відповідно до статті 180 Сімейного кодексу, батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття або до 23 років. Але якщо в першому випадку це робиться без будь-яких умов, в другому мають дотримуватися одразу 3 умови. Перше – це дитина навчається, друге – вона потребує матеріальної допомоги, третє – батьки можуть цю допомогу надавати. Наступна ситуація – вагітна дружина. Відповідно до частини 1 статті 84 Сімейного кодексу, дружина має право на утримання від чоловіка під час вагітності. Однак є важлива умова – він може надавати їй таку матеріальну допомогу. Право на отримання аліментів має також один з подружжя, що проживає та піклується про дитину віком до 3 років, або дитину з інвалідністю, яка не може обходитися без постійного догляду. Право на отримання аліментів мають також повнолітні непрацездатні діти. Це один з найбільш рідкісних випадків в судовій практиці. Відповідно до Сімейного кодексу, батьки зобов'язані утримувати повнолітніх непрацездатних дітей, яким потрібна матеріальна допомога, за умови, що батьки можуть надавати таку допомогу. Також можна стягувати додаткові витрати на лікування дитини. Крім аліментів щомісячного утримання, можна додатково вимагати оплати частини вартості лікування дитини. Право на аліменти мають також непрацездатні батьки. Відповідно до Сімейного кодексу, повнолітні діти зобов'язані утримувати непрацездатних батьків, яким потрібна матеріальна допомога. Якщо мати, батько були позбавлені батьківських прав, обов'язок утримувати таких батьків не виникає. А якщо чоловік і жінка не перебувають у шлюбі, але тривалий час проживали однією сім'єю, тоді той з них, хто став непрацездатним під час спільного проживання, має право на утримання. І ще один важливий нюанс. Судовий збір, тобто плата за подання заяви чи позову, у справах про стягнення аліментів не сплачується. Як бачимо, Сімейний кодекс враховує багато ситуацій, коли члени сім'ї мають обов'язок підтримувати одне одного матеріально, але законодавство передбачає можливість додаткового врегулювання майнових прав у сім'ї, а саме через підписання шлюбного договору або контракту.
Шлюбний контракт можуть підписати або особи, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, або подружжя. Ніхто інший не може виступати стороною шлюбного контракту. Шлюбний договір не може бути укладений між співмешканцями, тобто людьми, які живуть разом, ведуть спільне господарство та називають свої відносини цивільним шлюбом. Якщо ж пара поки не збирається йти під вінець, але живе на загальній жилплощі, здійснює спільні покупки, можна укласти договір про визначення правового режиму майна. Що можна включати в шлюбний контракт? В шлюбний договір можна включати положення, які регулюватимуть майнові права та обов'язки подружжя, а також їх майнові права та обов'язки як батьків. Отже, завдяки шлюбному договіру можна вирішити питання утримання ще до реєстрації шлюбу. Такий контракт може зняти багато питань, що виникають під час розлучення, і домовлятися про це краще, поки ви сповнені любові та взаємоповаги одне до одного. На жаль, існує багато випадків, коли сімейні права порушуються. Найпоширеніші – домашнє насильство. Про те, як захиститися та де шукати допомоги, ми поговоримо в наступному відео.